Христос рождається! Хай в ваші вікна стукає колядка, а на столі і свічка, і кутя. Вже сповістила зіронька на небі, що в яслах народилося дитя. Вітаємо всіх вас з Різдвом Христовим! У сьогоднішній різдвяній святковій програмі ми покажемо привітання з Різдвом владик наших церков та представників українських громадських організацій. Розкажемо про історії і традиції різдвяних свят і зігріємо вас українськими колядками. А розпочинаємо новорічним вітанням президента України. Дорогі українці, перш за все, давайте разом порадіємо за наших співвітчизників, які днями повернулися з полону до рідних та близьких. Слава Богу, напередодні свят їх вдалося таки вирвати з ворожих катівень. І з глибокою пошаною привітаємо українських воїнів. Вони надійно тримають оборону на східних рубежах. А ми і надалі будемо зміцнювати нову армію, нашу гордість і нашу славу. І крізь штучні лінії розмежування мої щирі побажання хай почують Крим і Севастополь, Донецьк та Луганськ. Брати і сестри, ваш дім – Україна. А грабіжника, який сплюндрував нашу оселю, настане час проженемо та покараємо. Шлю щирі святкові поздоровлення нашим міжнародним партнерам. Сполучені Штати щойно оприлюднили рішення про постачання нам сучасної оборонної зброї. Крок в цьому напрямку зробила Канада та інші держави. Євросоюз також продовжив санкції проти країни-агресора. І неначе під ялинку лягло й рішення Стокгольмського арбітражу. Воно захистило нас від вкрай невигідних умов газового контракту 2009 року. І ще раз вітаю сотні тисяч українців, які вже скористалися безвізом, і мільйони, яким він ще стане в нагоді. І всіх нас з впевненим та безповоротним рухом до Європи. Ще минулорічної святкової ночі ми лише загадували бажання про безвіз, і от воно здійснилося. Хай не без помилок, але рухаємося вперед. І після кількох років кризи, яку спричинила війна, переходимо до відновлення та розвитку. За все, чого країна досягла, величезна подяка кожному з вас. Це результат спільної праці. В новому році уряд має прискорити темпи зростання. Потрібно підвищення рівня життя, відчутне для більшості українців. І це нам по силах. Як президент забезпечу політичні умови, необхідні для економічного піднесення. У тих, хто хоче підпалити хату зсередини, слід забирати сірники. А по тих, хто нападатиме на нас ззовні, навпаки, відкривати вогонь. І як зіницю ока берегти нашу єдність. Оптимізм, віра в свою країну, в свої сили – наш головний ресурс. І все буде добре. Для цього, як вчив владика Любомир Гузар, нам слід молитися так, ніби все залежить від Бога. Та працювати так, ніби все залежить від нас. Я бажаю громадянам України і українцям всього світу миру, щастя, добробуту. З Новим роком вас! І слава Україні!
вашій увазі привітання з Різдвом та Новим роком владики Кир Стефана, єпарха Торонто і Східної Канади Української католицької церкви. Христос рождається! Все чесніші, все чесніші отчі з родинами, діакони з родинами, преподобні сестри, дорога родино, дорогі у Христі, брати і сестри. Справжні, то було світло. Те, що просвітлює кожну людину, воно прийшло у цей світ. І знову до нас завітала велика радість, бо народився Спаситель світу з Божою допомогою. Ми пережили ще один рік, а у ньому 150-ліття Канади, 125-ліття поселення українців в Канаді, 84-ту річницю Голодомору та ще один рік війни в Україні. Терпіння та випробування українського народу не закінчились. Ми у своїй душі проявили чинність слів, мир та милосердя, відвага та люданість, відданість та відповідальність. Спішимо привітати рожденого Спасителя світу, привітати Його як те світло правдиве, що просвічує Вселену і нас. Стараємося, щоб наша віра новонародженого Ісуса була жива і діяльна. Жити по Божих законах. Треба надати велику вдячність усім, які підтримували наших капелянів на воєнному фронті в Україні своїми різдвяними дарунками. Обов'язок військових капелян – це просто не просто бути священником, але забезпечити духовні потреби всіх військових. Тому особисто прошу надальше підтримувати їх по можливості, надавати їм допомогу і пам'ятати про їхні потреби. А за все це, що ви дотепер у чому напрямі доброго зробили, моя вам щиросердечна подяка. Сьогодні складаю найсердечніші побажання усьому духовенству єпархії, преподобним сестрам, дорогим дітям і молоді, світові і надії нашої церкви і народу, та всім вірним Христовому винограднику. Від щирого серця бажаю вам правдивої живої християнської віри, миру і любові, яку приніс нам з неба Ісус. Будьмо носіями миру, блажені миротворчі, бо вони синами Божими назвуча, каже Христос. Нехай Христовий мир і Його свята віра завжди царюють у ваших християнських серцях. Святкуйте радісно, з Богом у серці, заколядуємо спільно. Бог предвічний народився, прийшов днеш із небес, щоб спасти люд свій весь. Щедрих Божих ласк і благословення від новонародженого дитяти Ісуса та щасливого 2018 року Божого на ваше дальше життя. Христос рождається! Славіте Його! А зараз покажемо вам вітання з Різдвом та Новим роком єпископа Східної єпархії Української православної церкви Андрія Пешка. Діва днесь присущого народжує, і земля вертеп неприступному приносить. Ангели з пастирями славословлять, і волхви з зіркою подорожують. Нас, бо ради, народилося немовля, предвічний Бог. Високопреподобні і преподобні отці, дорогі браття і сестри, цю святу Вифлеємську ніч ми знову сповнені великої духовної радості, коли вітаємо один одного словами нашого різдвяного привітання. Христос рождається, славімо Його. Про це велике дійство народження в обітному вертепі Богомладенця Христа сповістив ангел.
Я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо нині народився вам у місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Христос прийшов до свого вибраного народу, але, як пише апостол і євангелист Іван Богослов, прийшов до своїх, а свої його не прийняли. А тим, котрі прийняли його, віруючим в ім'я його, дав силу дітьми Божими бути. Бог воплотився для того, щоб ми були ближче до нього, щоб ми з'єднювалися з ним через його божественну благодать. Ця дорога єднання людини з Богом починається з щирого покаяння за свої недобрі вчинки в минулому і твердою рішучістю почати богоугодне нове християнське життя. Для цього потрібна нам нелегка праця над собою і велике смирення. І цей малий труд, котрий ми принесемо Богові на протязі земного життя, не можна буде порівняти з тим багатством радості, світла і тепла, яким обдарує нас Господь у вічності. Тому, прославляючи новонародженого Спасителя, подякуємо Богові за те, що Він ради нас і ради нашого спасіння народився і прийшов днес із небес, щоб спасти рід свій весь. Дорогі браття і сестри, рік, що наступає, буде сповнений визначними подіями в житті нашого українського народу. В липні ми будемо молитовно відзначати знаменну дату – 1030-ліття хрещення Київської Русі України. В серпні на Надзвичайному соборі у Саскатуні ми розпочнемо святкування століття заснування нашої Української Православної Церкви в Канаді, яке продовжиться по всіх громадах і округах нашої церкви і Східної єпархії. Восени цього року ми зі смутком в серцях будемо молитовно згадувати наших братів і сестер, котрі 85 років тому померли від страшного голоду, геноциду в 32-33 роках, і в їх пам'ять ми відкриємо і освятимо пам'ятник у центрі міста Торонто. Мої дорогі, подякуємо Богові за всі його ласки і щедроти, даровані кожному з нас у минулому році, і благаймо його, щоб і на наступний ювілейний рік Господь оберігав нашу Українську Православну Церкву в Канаді і Православну Церкву в Україні і весь наш боголюбивий народ. Від щирого серця і від усієї душі вітаю всіх вас з великим святом Різдва Христового, святим Богоявленням і новим 2018 роком благості Божої. Особливо вітаю єпископат нашої Святої Церкви, духовенство і діяконство Східної єпархії, нашу молодь і дітей, а особливо наших братів і сестер на сході України, котрі переживають нелегкі часи. Молитовно зичу вам безмежної милості від Богомладенця Христа. Нехай новонароджений Вифлеємі Господь, Спаситель світу, подасть всім вам міцне тілесне здоров'я, душевний спокій, сімейний затишок, радість і добробут. Приклонившись біля Вифлеємських ясел, принесімо новонародженому младенцю Христу щиру і сердечну молитву і подякуємо за все, що маємо. Нехай різдвяна радість завітає в кожне християнське серце, в кожну сім'ю і родину і завжди перебуває з усіма вами. Христос рождається, славімо Його!
Вашій увазі різдвяний привіт від голів наших громадських надбудов. З нагоди різдвяних свят та Нового року я маю честь та приємність привітати від імені Світового конгресу українців, ієрархію та все духовенство українських церков, президента, прем'єр-міністра, голову Верховної Ради та Збройні сили України, Раду директорів та всіх працівників Світового конгресу українців та наших жертводавців, голів та членство організацій, які входять в мережу Світового конгресу українців, яка тепер нараховує 53 країни світу, дорогу українську молодь та всіх українців в Україні та в українській діаспорі. 2017 рік був особливим для Світового конгресу українців, оскільки ми відзначали 50-ліття нашої діяльності. Тому ще раз сердечно дякую всім тим, які спричинилися до успіхів нашої найвищої надбудови впродовж півстоліття, а також всім нашим жертводавцям, а зокрема українським кредитовим спілкам. Дякую також всім тим, які сильно попрацювали, щоб ми могли гідно відзначити наш золотий ювілей. Впродовж цього року я маю нагоду відвідати українські громади в понад 25 країнах світу та зустрічатися з дуже цікавими, відданими, працьовитими і жертовними українцями, яких я закликаю далі співпрацювати з Світовим конгресом українців та допомагати Україні захистити свої кордони та процвітати як реформована, демократична європейська держава. Цей різдвяний час згадаємо в наших молитвах всіх відважних захисників України, всіх поранених українських воїнів та всіх, які загинули за українську державу. Згадаємо також в наших молитвах всіх українських політв'язнів, всіх заручників на сході України та всіх українців, чиї права тепер грубо порушують. Звернімося до Всевишнього Бога, щоб Господь Бог знову змилосердився над українським народом та допоміг нам захистити свої кордони та жити в мирі і стабільності. На кінець бажаю вам всім міцного здоров'я, дальших успіхів у вашій праці, радості в родинному житті, сповнення всіх ваших мрій та Божого благословення в цей різдвяний час та впродовж цілого року. Христос рождається, славімо Його! Дорогі друзі, разом з нашими родинами та близькими у час різдвяних свят ми згадуємо досягнення минулого року та дивимося вперед до нових можливостей у новому році. Ми молимося за наших братів і сестер в Україні і щоб у новому році мир нарешті повернувся в Україну. Вже 4 роки вони хоробро захищають свою батьківщину від жорстокої російської агресії. Вони вистояли, поставивши свою країну на шлях реформ і процвітання. Нашим братам і сестрам потрібна наша підтримка, і ми надалі будемо разом з ними. Під проводом Конгресу українців Канади наша громада в Канаді запевнює, щоб підтримка України була одним із головних аспектів зовнішньої політики Канади. Цього року операція Unifier, канадська місія військового тренування в Україні, була продовжена. Канада і Україна підписали договір про оборонну співпрацю, прийнято закон Магнітського, а також вступила в дію угода про канадсько-українську зону вільної торгівлі. Я хочу подякувати тисячам волонтерів, які служать нашій громаді у всіх куточках Канади та багатьом щедрим жертводавцям, які підтримують Конгрес.
Ваші невтомні зусилля та щедрість запевнюють силу, єдність та процвітання нашої громади. Чи то наша парламентська програма стажування, наші ініціативи в сфері культури, чи наша робота з канадським урядом, ми покладаємося виключно на пожертви нашої громади. У цей різдвяний час просимо щедро підтримувати важливу працю Конгресу українців Канади, яка зосереджена на зміцненні та зростанні нашої громади в Канаді. Від імені Конгресу українців Канади та складових організацій бажаємо вам та вашим родинам веселих різдвяних свят та щасливого Нового року. Христос родився! Славімо Його! А зараз привітання від кредитової спілки «Будучність» та головного спонсора нашої програми – фундації BCU. The Board of Directors of BCU Foundation wishes our community a Merry Christmas and Happy New Year. Вітаємо всю українську громаду з Різдвом Христовим та Новим Роком. Минає 2017 рік. Наші думки та молитви линуть до братів та сестер в Україні, які за підтримки цілої української діаспори продовжують боротися за свободу та незалежність нашої дорогої батьківщини. Ми молимось і просимо захисту і перемоги. Перемоги для нас усіх. Нехай новонароджений Ісус Христос тримає всі українські родини по цілому світі в своїй опіці. Віншуємо вам нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Хай пісня не згине у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю. Хай ріднеє слово серця зігріє, а наша вкраїна нехай процвітає. Христос зараз дає, славімо Його. Рада директорів кредитової спілки «Будучність» щиро вітає всю українську громаду з Різдвом Христовим та Новим Роком. Цього року ми відзначаємо 65-ту річницю кредитової спілки «Будучність» і зустрічаємо Різдво Христове та Новий рік з великим задоволенням від наших досягнень. Одночасно ми стурбовані ситуацією в Україні. Війна, яка продовжується на території української держави, тривожить нас. Наші думки та молитви линуть до наших братів та сестер в Україні, до наших воїнів, героїв, які вже понад 3 роки захищають свій народ і жертвують собою, своїм життям в ім'я України, в ім'я Божої справи. Нехай різдвяна зірка освітить відновлення мирної України. Хай мир здолає війну, і хай кожного, хто робить добру українську справу, щедро винагородить Господь. В імені кредитової спілки «Будучність» бажаю вам і вашим родинам веселих свят, доброго здоров'я і багато успіхів в новому році. Христос народився! Славімо Його! Слава Україні! Героям слава! Merry Christmas and Happy New Year from our family to yours. А зараз познайомимо вас з подіями, запланованими у нашій громаді. Громадські оголошення, спонсоровані фірмою Atomic Fuel Heating and Cooling. З ініціативи Ліги українців Канади і Ліги українок Канади створено колектив «Приятелі Збройних сил України» з метою надання гуманітарної допомоги військовослужбовцям України. Приєднайтесь до колективу. Складіть пожертву на рахунок FUDF Fund номер 68139 в кредитовій спілці «Будучність» або чек до канцелярії Краєвої управи Ліги українців Канади
на 9 Plastics Avenue, Торонто. Друг героя – це реабілітаційний проект Ліги українців Канади з метою зцілити невидимі рани, залишені війною українських вояків, ветеранів та цивільного населення, застосовуючи силу зв'язку між людиною і собакою. Допоможіть нам розвиватись, зробіть пожертву. Благодійний проект «Ангели-хоронителі України» підтримує заснування реабілітаційних центрів для поранених українських бійців. Скласти пожертву можна на рахунок 69026 в кредитовій спілці «Будучність» або надіславши чек на адресу Ліги Українок Канади, подану на екрані. Слухайте радіопрограму «Пісня України» – «Song of Ukraine» з понеділка до п'ятниці, 7:30 година вечора, на хвилі 13:20 AM або у прямому ефірі на сайті cjmr1320.ca. Традиційний вечір колядок проходитиме в Отаві 8 січня в 6:30 годині вечора в соборі Святого Івана на Green Valley Crescent. Торонська українська генеалогічна група запрошує на наступну зустріч з професором Тарасом Кознарським на тему «Тарас Шевченко – поет, художник, бард України» 9 січня в 7:30 годині вечора в Інституті Святого Володимира. Ніч перед Маланкою з ансамблями «Ключ» та «Ukrainian Folk» проходитиме 12 січня в 9 годині вечора в клубі «The Rock Pile» на 5555 Данда Стріт Вест. Лемківська фундація та об'єднання українців Закерзоння запрошують на Маланку «Надія» з гуртом «The Ukrainian Folk» з Польщі 13 січня в 5:30 годині вечора в бенкетному залі «Le Jardin Banquet Hall» 8440 Highway 27 у Вудбридж. Замовляйте квитки за телефонами, поданими на екрані, або пишіть на подану електронну адресу. Лицарі Колумба відділ імені митрополита Шептицького та школа танцю «Явір» запрошують на родинну маланку з оркестрою «Зірка» 13 січня в 6 годині вечора у Renaissance by the Creek, Міссісага. Квитки тільки в передпродажі. Маланка в Отаві проходитиме 13 січня в 6 годині вечора в залі Православного собору на 1000 Byron Avenue. Квитки тільки за замовленням. Танцювальний ансамбль і народний хор «Вітер» в Едмонтоні запрошують на Маланку «Щедрий вечір» з оркестрою «Барвінок» 13 січня в 6 годині вечора. Адреса подана на екрані. Квитки замовляйте в Діани. Український культурний центр міста Лондон запрошує на традиційну новорічну забаву «Маланку» зі святковим обідом 14 січня в 12:30 годині пополудні в залі центру. Адреса подана на екрані. Організація «Українок Канади відділ Торонто» запрошує на спільну святу вечерю 14 січня в 1 годині пополудні в приміщенні «Уно» на 145 Evans Avenue. Хор «Світанок осередку Сум Гамільтон» запрошує на концерт колядок і щедрівок «З нами Бог» 14 січня в 1 годині пополудні в церкві Святого Іллі в Брамтоні. Хор «Веснівка» та Торонський чоловічий камерний хор запрошують на різдвяний концерт із гостинним виступом хору «Дударик» зі Львова 14 січня в 3 годині пополудні у Islington United Church, 25 Бургемторп Роуд. Ліга українських католицьких жінок при парафії Святого Миколая запрошує на «Щедрий вечір» 18 січня в 6 годині вечора в залі церкви на Queen і Bellwoods. Водохреща, а опісля йорданська вечеря відбудуться в Отаві 18 січня о 6 годині вечора в Православному соборі на Byron Avenue. Свято-Димитріївський хор та камерний хор «Мюзикус Бортнянський» запрошують на концерт «Велика Коляда» з гостинним виступом молодіжної капелі бандуристів «Золоті струни» 14 січня в 6:15 годині вечора в церкві Святого Димитрія на Лароус-Евеню.
Ліга Українок Канади відділ Торонто запрошує на спільну йорданську вечерю 18 січня в 6:30 годині вечора в Брюлей Ballroom Old Mill Toronto. Квитки в кредитовій спілці «Будучність» або замовляйте за номерами, поданими на екрані. Лемківська фундація та об'єднання українців Закерзоння запрошують на щедрий вечір з концертом колядок гурту «The Ukrainian Folk» 18 січня в 6:30 годині вечора в бенкетному залі «Княжий двір» ресторану «Золотий лев» 15 Kenmotor Avenue. Замовляйте квитки за телефонами, поданими на екрані, або пишіть на подану електронну адресу. Свята літургія, а опісля водохреща, проходитимуть в Отаві 20 січня в 11 годині ранку в церкві Святого Онуфрія в Канадському музеї історії, а опісля – біля ріки Отава. Чоловічий клуб при парафії Святого Йосифа в Оквіл запрошує на Маланку 2018 з оркестрою «Дунай» 20 січня в 5:30 годині пополудні в парафіяльному центрі на 300 River Oaks Boulevard East. Торонська пластова маланка «Мулен Руш» з оркестрами «Ключ та заповідь» проходитиме 20 січня в 6 годині вечора у престижному Liberty Grand на Exhibition Place. Українське національне об'єднання запрошує на маланку з оркестрою «Соловей» 20 січня в 6 годині вечора в залі «Уно» на 145 Evans Avenue. Відзначення століття проголошення незалежності України відбудеться у Ванкувері 20 січня в 6 годині вечора у University Golf Club 5185 University Boulevard. Суспільна служба влаштовує інформаційні лекції проекту «Жити з гідністю» з Ростиславом Шемечком на тему знущання над старшими. Наступна лекція 21 січня в 1 годині пополудні в Українській православній церкві Святого Димитрія на Lakeshore Boulevard. Канадська українська мистецька фундація запрошує на зустріч «Колядуймо разом» 21 січня в 2 годині пополудні в галереї «Кумф» 145 Evans Avenue. Хор «Світанок» осередку Сум Гамільтон запрошує на концерт колядок і щедрівок «З нами Бог» 21 січня в 3 годині пополудні церкві Святого Духа в Гамільтоні. Організація «Українок Канади» та Українське національне об'єднання запрошують на вечір колядок з хором «Боян» 22 січня в 7 годині вечора в залі «Уно» на Evans Avenue. Наступна зустріч Української генеалогічної групи Отави відбудеться 23 січня в 7:30 годині вечора в залі Собору Святого Івана на Green Valley Crescent. Наступна інформаційна лекція проекту «Жити з гідністю» Суспільної служби з Ростиславом Шемечком на тему знущання над старшими відбудеться 24 січня в 2 годині пополудні в домі Івана Франка на Winston Churchill Boulevard в Міссісазі. У зв'язку із виставкою «Оповіді скринь з дому додому» Український музей Канади відділ Онтаріо запрошує на доповідь професора Віктора Сацевича про українську діаспорну громаду в Канаді 24 січня в 7 годині вечора в Інституті Святого Володимира. Суспільна служба українців Канади відділ Торонто повідомляє, що наступна зустріч Української юридичної клініки відбудеться 24 січня в 7 годині вечора в домівці служби. Громадські оголошення спонсоровані фірмою Atomic Fuel Heating and Cooling. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання, куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва на весь рік добра. І на завершення програми прем'єра пісні «Різдвяна ніч» на слова і музику Олега Киби у виконанні торонтонського гурту «Краяни». Це вітання українцям усього світу від українців з Торонто. З Різдвом всіх вас!
хлібом землю освятила, зачарована стою я. А навколо все живе немов казковім сні, світ весь у вікні сія. Ти поглянь навкруг, яка чудова дивна ніч, надзвичайна ніч свята. Вертепом крутиться, вирує гомінка юрба, а білий сніг іскрить сія. Тобою в цій юрбі сплились наші серця, з'єднала нас усіх зоря. Ти лиш збережи в душі дивовижну зоряну перлину, і любов залишиться тобі. А навколо все живе немов казковім сні, світ весь у вікні сія. Ти поглянь навкруг, яка чудова дивна ніч, надзвичайна ніч свята. Мої зорі залишиться в душі теплом, і з дотиком долоні усміхнися ти мені, затишно ста.